Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Станом на 23.02.2022 року останні з них уже евакуювали з країни свої сім'ї. Бубочка після піврічного опору визнав загрозу війни і підписав закон про перерозподіл коштів від минулого його серцю великого крадівництва на підготовку до вторгнення. Використати їх і за цією метою держава, звичайно ж, не встигла. Залишилося ще одне корінне питання – правовий режим, який у цей час мали визначити на РНБО, пише Карло Волох. Варіантів було два – воєнний стан, призначений саме для цих ситуацій, або надзвичайний, передбачений для боротьби зі стихійними лихами чи внутрішнім заворушенням. Корінна різниця – перший передає всю владу військовим, другий – ні. За воєнний стан проголосували двоє – Залужний, Резніков, решта – за другий. Мабуть, щоб Залужний не дає лах московитам наступ, не зіпсував планів цим блядям, бачте, не вистачає. Крім того, Карл Волох зазначає наступне. Нарешті президент мені відкрив очі, коротше, запам'ятай. Та й ви, якщо вирішите раптом протестувати проти звільнення ув'язнення Залужного Наєва, чи вимагатимете часного розслідування, хто розчистив ворогові всі шляхи наступу в 2022-му, це ви організовано виконуєте московицький план держперевороту під кодовою назвою «Майдан-3». Тим паче, що Майдан, як усім відомо, це взагалі спецоперація закордонних спецслужб, я лише трохи заплутався, яких саме, але не громадянський протест українського народу. Дивіться, лише не переплутайте нічого, бо ще почнете тут брехати, що і за армію, мову віру не Зеленський першим виступив. Ну, якщо раптом переплутаєте, у нас сьогодні практика держзради оголошувати відпрацьована в СБУ майже до досконалості. Події останнього часу на фронті і їхня оцінка експертами однозначно вказують, що в найближчі роки влада не зможе виконати обіцянку повернутися до кордонів 1991 року. І надія Зеленського висловлена колись в інтерв'ю фінській газеті, що Захід буде вічно постачати нам зброю, а ми воювати з московитами, також виявилася ілюзорною. Іншими словами, навіть до найвеличнішого почало доходити, що припинення вогню доведеться підписувати не на тих умовах, котрі він понад півтора роки обіцяв українцям, а значить перспективи щодо другого терміну стають більш ніж сумнівними. Відтак слідству та заподажу підготовки до московицького вторгнення стає неминучим, як і тюремний термін за відверту зраду. Нинішня цілеспрямована кампанія проти Залужного – абсолютно логічний ультимативний з точки зору банковий крок, але він наразі єдиний кандидат, котрий навіть сьогодні здатний перемогти Зеленського, а його політсила, якщо буде створена, стає найбільшою в парламенті. Безумовно, просте звільнення Залужного ніяк Зеленському не допоможе. Адже тренди «Зеленський даун, Залужний ап» це лише посилить. Тому план передбачає другий етап – арешт Залужного за звинуваченням у здачі Півдня. Інформація про це вже була оприлюднена і підтверджена з різних джерел. Поки що на перешкоді реалізації цього плану ставали американці. Але Зеленський впевнений, що повністю відмовитися від підтримки України вони не наважаться і цілком здатні ризикнути. Тим паче, що продемонстрована Залужним здатність до власної гри, як і неприхована координація її з партнерами, доводить його до сказу. Однак поки що Банковій доводиться вносити в свої плани корективи, тому операцію прибирання Залужного з шахівниці доводиться починати з його соратників, зокрема генерала Наєва. Чи наважаться на це зелені? Союзники свій тиск проти уже почали. Побачимо в найближчі дні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.